Вітаю, ефір «7-го» продовжує «Лайв-студія». Для вас працює Анна Полякова. І сьогодні ми говоримо про толерантність в Україні. Чи є вона взагалі та для чого потрібно? Наші гості сьогодні – Соломія Бобровська, керівниця ВГО «Українська основа». Вітаємо вас. Доброго дня. Дмитро Потєхін, засновник та керівник FX-Radar.org. Вітаємо вас. А також Вахтан Кебеладзе, доктор філософських наук. Вітаємо вас. Отже, наскільки мені відомо, ви в Одесі неспроста. Саме з темою дискусії щодо толерантності будете говорити з багатьма людьми, висловлювати свою думку. І хотілося б дізнатися, власне, чи є толерантність в Україні зараз? Це насправді риторичне питання, хоча мені здається, що українська нація завжди була схильна до позиції толерантності, коли ми говоримо про співжиття на землі з іншими представниками національних меншин. Але я б хотіла б вернутися до нашого приїзду в Одесу, що ми тут робимо і чому. І мені приємно повертатися щоразу до майже рідного міста Одеси. Наш захід відбувається і для одеситів, і для українців, і для нас, в першу чергу, в тому числі. І це другий захід в рамках загальних зустрічей, в рамках круглих столів, конференцій і так далі, дискусій в рамках пошуку трансформації національної ідеї. І дуже цікаво чути і слухати, як вона мігрує і має такі свої певні метафоричні перетворення від там Києва до Одеси, наступний етап буде в Дніпрі і так далі, спостерігати на реакцію людей і, власне, і учасників дискусії, що ж вони будуть продукувати. І от тема якраз, оскільки Одеська область є одна з такою найяскравішою з-поміж усіх в рамках представництва найбільшої кількості нас, меншин, які проживають на території області, то, очевидно, цю тему вибрали саме для Одеси. І нагадаю всім нам, і пишаюсь цим, що в області, де проживає більше 133 національних меншин, вона є одною з таких хороших, якісних прикладів толерантності і співжиття. І відразу ж перейду на популярну нашу тему «Бесарабську землю», де болгари, гагаузи, румуни і так далі, можуть між собою прекрасно співживатися до моменту втручання політиків в їхнє побутове, щоденне життя. Це питання дуже актуальне, тому що зараз створення ОТГ, власне, розводиться, і там було також чимало дискусій, але все ж таки люди, наскільки мені відомо, знаходять спільну мову. Буквально репліка. Ці дискусії тривали ще, починалися з 15-16 року, коли, зокрема, один з представників мажоритарників сьогодні в Верховній Раді спекулював на темі про те, що болгари не можуть жити з українцями в одному селі або з молдаванами і так далі, чи з гагаузами. І коли про це йшлося мови, пряме було питання від посольства в Болгарії, чому ми об'єднуємо територіальні громади за принципи не національної показника, а інших. Для мене це було дивний абсурд обговорення фактично державної політики про те, хто як з ким не може знайти спільну мову. Ну, це дикість, так? І ще раз, втручання побутове щоденне життя українців. Вони є українцями, в принципі, та як політична нація, хоча етнічно може бути болгарами, гагаузами. Це спекулятивна річ, і мені дуже прикро, що ми дозволяємо цим речам давати життя і видавати їх на гора і в ефір. Ну, це вже щодо толерантності, можливо, на політичному рівні. Дмитро, як ви вважаєте, наші політики, вони є толерантними? До деяких речей, таких як корупція, наприклад, навіть занадто. Вони лояльними є до таких речей. Так. Власне, складно бути нетолерантним до того, що ти сам практикуєш. У рамках свого такого гастрольного, можливо, назвати тура, ви відвідуєте Дніпро, Київ і Одесу. Як ви брали ці міста? Це, до речі, до тебе. Я думаю, що потім буде захід, насправді, і далі схід. Подивилися на центри, де б'ється фактично серце. Та ми часто говоримо і дивимося на Західну Україну. І більш-менш розуміємо, як вона живе і, власне, в рамках якого дискурсу вона себе бачить, я б сказала так навіть. Важливо, як на мене, Одеса, я завжди це повторюю і не втомлююсь далі продовжувати це говорити, це завжди була 14-го року регіоном ризику, та, червоного кольору, в плані безпековому, коли ми говоримо і про інформаційні моменти, і про географічні, військові і так далі. Тому мені здається, що якраз Одеса в плані цінностей особливо, і колись Ярослав Грицак про це дуже активно говорив, вона станом до початку воєнних дій 14-го року була схильна
до Донецької області. І, власне, для того, щоб нам зшити Україну і зрозуміти, що нас об'єднує, треба було цю поповину якось перерізати або зламати. І мені здається, тому Одеса для нас є ключова і важлива. І Дніпро, ну тому що Дніпро це десь теж наше таке, мабуть, середньовічне, козацьке та повстанське якийсь темпоритм. І мені здається, що ми дуже часто його викидаємо теж з нашої дискусії, коли говоримо про рамки зміни України. Голос Дніпра теж повинен бути почути. Хотілося б почути вас, Вахтанд, на вашу думку, що є найбільш об'єднуючим наразі для українців? Тому що багато кажуть про те, що нас роз'єднує, про наші якісь дискусії та інше. А що нас є об'єднуючим наразі? Ну, важко сказати. Я б міг би сказати, що б я хотів, щоб нас об'єднувало. Ну, і таку формулу я б сказав, я хотів би, щоб нас об'єднувало не минуле, а майбутнє. Так, щоб ми створювали такі візії власного майбутнього і України в цілому як політичної нації, і там кожної окремої верстви населення, і там я маю на увазі і різні професії, різні національності, і релігії, то що, щоб ми бачили своє спільне майбутнє, щоб нас об'єднувала наша історія успіху. Тому що є от така риса, яка, на жаль, нас об'єднує, риса українського характеру. Ми всі схильні до того, щоб, я маю на увазі не українців етнічних, а громадян України, ми всі схильні до того, до такої риси, ми любимо бідкуватися. Так? Ми любимо розповідати, що в нас не гаразд, що в нас було поганого, і ми не помічаємо певні аспекти нашого успіху. І я скажу таку річ вже щодо толерантності, тому що все ми говоримо про толерантність, ну я скажу таку дещо, буду бідкуватися, так, певною мірою, але з елементами позитиву. Я б сказав таку провокаційну річ, що, на жаль, наразі ми втратили шанс в багатьох вимірах нашого життя на толерантність. А він був доволі великий, тому що, направду, якщо подивитися на Україну від часів незалежності, то українська політична нація, як на мене, була дуже толерантною політичною нацією. Розмаїття конфесій, розмаїття етносів, розмаїття культур. Ми всі білінгвісти, так? Ми можемо не вдавати, що ми не розуміємо там українську чи російську. Ми всі дуже добре розуміємо обидві мови. На жаль, політики, саме політики, політичні еліти українські, якщо можна їх назвати елітами, вони грали дуже багато на цих розбіжностях і, зрештою, призвели до того, що ми втратили цей шанс, ми отримали війну з Росією, і ми не можемо бути толерантними до руського миру. Я вважаю, байдуже, якою мовою ми розмовляємо. Релігійні питання, які могли нас об'єднувати, дивіться, Україна взагалі унікальна країна, навіть стосовно християнства. Ми маємо майже всі конфесії, і ми маємо специфічну конфесію греко-католиків. Якщо подивитися на Унія була в багатьох країнах, але лише в Україні вона зберіглася, попри шалений тиск з боку імперських центрів і там російського насамперед. Тобто шанс був, але, на жаль, сьогодні в цій ситуації, і я завжди запитую, толерантність завжди ми маємо розглядати в парі з справедливістю. Так? Тобто це два таких поняття, які з одного боку комплементарні, вони взаємодоповнювальні, але подеколи вони суперечать одне одному. І ось Дмитро вже сказав, наприклад, ми не можемо бути толерантні до корупції. У нас має бути нульовий рівень толерантності до корупції. Але що означає нульовий рівень толерантності до корупції? Це ж нульовий рівень толерантності до певних людей і навіть до певних верств нашої нації. Або, наприклад, я пригадую блискучий есей, може найкращий есей, перший про Майдан Юрка Андруховича «Київ сльозогідний», який спочатку вийшов англійською «Love and Hate in Kyiv» в Америці. В нього там є дуже важлива фраза «Ненавидіти вбивць не є аморальним». Тобто також до вбивців, які вбивають, катують і нищать, ми маємо демонструвати нульовий рівень толерантності. Ну дивіться, якось так виходить, що українцям потрібно ще пояснювати, що таке є толерантність, що таке є добре, що таке погане у цьому сенсі, мабуть. Чому, на вашу думку? Тому що навіть перед ефіром я поцікавилася, зайшла у YouTube, хотіла подивитися, які є соціальні ролики на цю тему, і їх обмаль. Вони є датовані ще 5 років тому назад, а наразі цій темі присвячується дуже мало часу. Проте наразі, оскільки ми бачимо, навіть на прикладі Одесі, в нас багатонаціональне місто, ця тема є дуже актуальною. Чому так тоді... Присвячувалося і раніше дуже мало, і це погано. Наприклад, ось я скажу, я ж не етнічний українець, я представляю відразу дві нацменшини, тому що по батьківській лінії я грузин, а
по лінії матері з українській, я грек з Приазов'я, так? Тому я кажу, що зрештою ми-то з Донбасу насправді, так? Ось, і я, чесно кажу, я ніколи не відчував утисків через це, так? Тобто ані кар'єрних, ані особистісних, персональних. Я народився і виріс в Києві, як корінний киянин, і для мене це by default, за визначенням, і Київ, і Одеса, яку я дуже люблю, і в яку приїжджаю майже кожен рік, це мультикульті міста, і ми могли багато чому навчити навіть наших європейських партнерів тій толерантності, тому рівню толерантності, який панував принаймні в тих містах, де я жив, і які я знаю. А я дуже добре знаю і європейський досвід також, тому що і там жив, і в різних країнах, і працював, і навчався. Але я скажу, ми той шанс втратили. На сьогодні країна перебуває в стані війни. Як поєднати ось необхідно для демократичного суспільства толерантність із ситуацією, коли ми зазнаємо зовнішню агресію, але вона не лише зовнішня. Як на мене, лінія фронту проходить всередині суспільства. Між тим, що в нас залишилося у спадок від Совєтської імперії, яка була реінкарнацією Російської імперії, ми так само маємо тих самих чиновників, тих самих крадіїв при владі, і не лише при владі, майже в усіх інституціях, в різних сферах нашого життя. Ми не можемо демонструвати до них толерантність, а надто на тлі війни. І ось це для мене особисто це проблема. Так? І це проблема, взагалі, я думаю, для кожного відповідального громадянина. З одного боку, аби бути демократичними і ліберальними, ми маємо демонструвати доволі високий рівень толерантності, навіть до інших поглядів. Але з іншого боку, ми не можемо толерувати деякі погляди. І як бути у цій ситуації, коли дійсно є агресія країни сусідньої? Ця агресія, вона забирає безліч жертв наразі, про це відомо. І цікаво було дізнатися, які думки висловлюють учасники ваших форумів круглих столів. Чого бажають і до чого прагнуть вони? Можливо, Дмитро нам розповість. Я вперше беру участь в цій програмі, тому я не буду говорити про інших учасників. Ми сьогодні тільки от після вашого ефіру будемо говорити з учасниками з Одеси. Але я мав можливість поговорити з людьми, які зараз перебувають під окупацією російською в Донецьку. І там, до речі, як це не парадоксально, і попри те, що вони і застосовують навіть зброю, і їх можна багатьох з них назвати терористами, як і решту російського режиму, але як це не парадоксально, їх також не влаштовує корупція. От, в них міфологізована абсолютно свідомість щодо того, що в Україні, в світі відбувається, але от така проста річ, як корупція, їх також не влаштовує. І от, можливо, чи не єдину річ, яку вони не можуть пробачити Януковичу, крім того, що він, як вони вважають, не застосував силу. От, вони вважають, що Янукович був занадто толерантним до учасників Майдану, що, звичайно, не є правдою, ми знаємо факти. От, ми були на Майдані, але вони також йому не можуть вибачити корумпованість. От, тобто цей випадок, коли це часто там в Донецьку російські фундаменталісти, а часто і місцеві донецькі. Так от, той випадок, коли вони вважають його досі своїм, місцевим, донецьким, попри те, що він втік в Ростов. Але от вони йому корупцію не можуть вибачити. І мені здається, що це явище, воно поширене не тільки на окуповані території. Ми занадто часто... Ось, буквально вчора ми казали про рівень корупції, згідно останніми даними. Дещо ми покращили свої показники, Україна в цілому, але не набагато. Чим, на вашу думку, це пояснюється? Ми прагнемо до того, аби подолати цю корупцію, але якихось конкретних ще результатів в нас немає. Люди прагнуть. З таким рівнем корупції її дуже легко покращувати. Тобто... Тобто вона настільки окремого громадянина, або ж все ж таки якихось кардинальних реформ. Дивіться, за можливості кожна притомна людина буде уникати корупції. От коли вона вважає, що таким чином, даючись до корупції, вона, по-перше, вона позбавлена можливості вирішувати справи без корупції. По-друге, що вона може мати переваги перед іншими бізнесами, іншими громадянами, даючись до корупції.
і в неї буде можливість корумпувати чиновників, то доти корупція буде, звичайно. Тобто це думка дуже популярна, що треба почати з себе, але я б сказав, що в ідеалі мали б почати з себе чиновники, але оскільки це ідеал недосяжний, то треба, щоб громадяни обмежували можливість чиновників вдаватись до корупції. Тому дуже важливо громадянське суспільство. І, до речі, дуже важливо, щоб були умови для того, щоб ми почали не тільки говорити про боротьбу проти корупції, але й створювати інституцію, які б дозволяли це робити. А от якраз війна... суд, він дуже так, чекає. Так, але дивіться, от що відбувається, коли йдеться про створення цих нових інститутів і, наприклад, перевірку декларації чиновників українських, вони посилаються на те, що зараз війна, і тому не можна розкривати дані про їхні статки і їхні крадіжки. Да, так, всі насправді. От. Тому війна, вона крім вбивства людей, крім шкоди матеріальної, вона дуже небезпечна з точки зору уваги до можливості вирішення інших проблем, таких важливих, як корупція. Тобто доки йде війна, і доки, до речі, ми говоримо про те, що у нас от там громадянська війна. До речі, от єдине, в чому я тут хотів би опанувати Вахтангу, що коли ми говоримо про те, що фронт проходить через нас і суспільство, я розумію, про що йдеться. Йдеться про конфлікт і про дискусії, і незгоди. І я в цьому сенсі підтримую цю думку. Але коли ми говоримо про фронт, який проходить через наше суспільство, ми накидаємо учасникам протистояння, зокрема, насильницькі методи вирішення. Тому що фронт – це термінологія з війни, це термінологія з застосування зброї та іншого насильства проти своїх опонентів. Чи не є це нашими реаліями зараз? У нас є реалії війни з терористичною організацією, яку досі наші політики вважають державою і тому дозволяють собі транспортувати газ російський в Європу і фінансувати російський тероризм. Це, до речі, жоден з кандидатів не сказав, що нам треба припинити це робити. Когось там не влаштовує «Нафтогаз», когось не влаштовує фінансування Росією тероризму, але чомусь ніхто з них не сказав, що той, хто купує російський газ за участі України, він фінансує тероризм. Це така вибіркова толерантність у лапках. Це взагалі не про толерантність. Дивіться, насправді... Умовно, да, дуже умовно. Ні, це не про толерантність. Толерантність – це визнання можливості і права іншої людини бути людиною. Але людиною. Отут дуже влучно і Соломія, і Вахтан сказали. Тобто толерантність – це не обов'язково згода з усім. Так? Тобто якщо ми бачимо прояви нелюдськості, антилюдськості, це не можна толерувати. Це не толерантність. Толерантність – це, як я кажу собі, так, Дмитре, ну ти з цим не згоден, цією думкою. Ти не згоден зі способом життя цієї людини, але це людина, і вона це має право, і ти повинен дати їй можливість реалізувати це право. І не обов'язково через суд, так? А просто не доводячи це до конфлікту. Тому що вона людина, і вона інша людина. От все. Але людина, кожен оце головне. Кожен з нас має бути таким собі медіатором, да? Він має розбиратися і знати шляхи, як знайти спільну мову з людиною. Проте, я думаю, що далеко не всі бажають це робити, тому що подекуди особиста думка, вона переважає. Хочеться довести щось своє, не враховуючи думку іншого. І ми кажемо про такі досить трошки негативні риси. Хотілося б почути також національні надбання, яке наразі, на вашу думку, воно є в українців? Тому що це також така окрема тема. Надбання в контексті культури, українців взагалі. Те, що ви популяризуєте, ось, власне, проводячи такі круглі столи та форуми. Дивіться, перший момент, от хочу вернутися до ще раз толерантності та і відповісти на питання. Мені здається, що простіше сьогодні, особисто для мене в тому числі,
дати визначення, де закінчуються межі особистої толерантності, оскільки є адепт і прихильник швидше націоналістичної напрямку, то це там, де закінчується твоя особиста свобода, і хтось тобі наступає на неї, або ж закінчується твій державний кордон, і хтось до тебе без запрошення приходить, при тому з терористичним актом. Це безапеляційні речі, які, як на мене, виключають можливість діалогу, нормального діалогу, якщо до тебе зі зброєю. Тут вже мова не про толерантність, а про захист своїх кордонів, особистих і державних. Про надбання українців. Ви знаєте, ми в цей, власне, круглий стіл в Одесі в рамках цих загальних зустрічей, він про пошук і про трансформацію національної ідеї. І тут дуже красиве питання про надбання, як на мене, мені здається, що з моменту формування українського питання, умовно, в бандерівському середовищі ОУН, та, коли це стояло формування українського як одного з елементів, коли було, умовно, єврейське, було там таке, сяке, інше, 50-те, тут пошук, а хто ми є і куди ми йдемо. І як на мене, оскільки... мені здається, що сьогодні філософів якраз мало чути. Не знаю чому. Чи тому, що їх менше транслюють, чи тому, що вони менше продукують, а це якраз їхня задача – формувати концепти і давати на розжовування, так, і обговорення суспільству. Якою ж ми можемо сформувати національну ідею? Яка це має бути, яку ми спадщину прийняли? Яка вона, та? Без радянських нашарувань. На сьогодні ми маємо людину умовно українську, це Зрубша, те, про що говорив Вахтан, як на мене, я згідна. Це такий гомосовєтіку, став в більшій-меншій мірі традиційно від служби на державній службі, там, закінчуючи до якоїсь елементарної поведінки в бізнесі. Яка вона повинна бути сучасна, та яка вона повинна бути інша, яка Україна має бути інша. Чи всю спадщину, яку ми мали, хорошу, добру і погану, ми сприймаємо і готові далі транслювати щось майбутнє. Тому це питання таке, якесь дуже, дуже об'ємне, як на мене. І мені здається, для того, щоб ми шукали спільні точки дотику, на жаль, чи на щастя, як кому? Можна я додам? Фокусуватися на минулому, на майбутньому. До надбань. Один з організаторів цього заходу, ключовий організатор, він причетний до такого надбання, як ненасильницька організація Незалежності України. От Олесь Даній. Він був серед тих, хто організував голодування на Майдані на початку української незалежності. Цього етапу, революція на граніті. І потім ця традиція, вона зміцніла, і за часів Помаранчевої революції вдалося зупинити спробу Путіна втрутитися в українську політику також без насилля. От, і це величезне надбання, яке захоплювало друзів наших і звичайно, і громадян і в Європі, і в Сполучених Штатах, і в усьому світі. Бо здатність організовуватись людей і без насилля зупиняти спроби втручання. От зараз, наприклад, от американці, вони пропустили момент, коли Путіну вдалося втрутитися в їх вибори. От, а нам вдалося у 2004-му зупинити цю спробу. От, на жаль, це от надбання, яке ми встигли за ці роки, десятиліття набути і втратити. Тому що ми не змогли зупинити Януковича без насилля на Євромайдані. І це було подарунком Путіну. Путін спробував використати це насилля на Майдані, якому він, безумовно, був зацікавлений, і в якому він досі зацікавлений, для того, щоб виправдати анексію Криму незаконну, і початок війни на Сході, і досі вони намагаються використовувати це, от, щоб позиції України міжнародні ослаблювати і внутрішню українську ситуацію також. Щодо виборів, власне, і втручання Росії, наразі закриті виборчі дільниці на території Росії, тобто кажуть про те, що українці не зможуть проголосувати, проте для них відкриті ці дільниці на території інших країн, у Казахстані, у Грузії, якщо я не помиляюся. Дивіться. Це, на вашу думку, це вагоме утискання? Чи потрібно було вдаватися до таких кроків? При тім, що на територіях, захоплених терористами, неможливо провести вибори. Тому що вибори – це не тільки день голосування, який має відбуватися не під дулами автоматів, але це і кампанія освітня, інформаційна кампанія, тобто доступ людей до інформації, формування комісії і так далі.
коли якась територія, чи це схід України, чи це Крим, чи це решта територія, як окупована російськими терористами. А якщо ми кажемо навіть не про окуповану територію, а про саме Росію, там... А ми кажемо... Там взагалі панують терористи. Чи можна там дозволяти людям голосувати, власне, якщо вони навіть, можливо, не мають доступу до інформації? Дивіться, в тому-то й справа, що ми не усвідомлюємо це поки що, але Росія є територією, окупованою терористами. Уряд Російської Федерації, так званої, фактично є терористичною організацією, які спочатку встановили контроль над територією Росії, а потім вони почали встановлювати контроль над сусідніми територіями. Над частиною Грузії, над частиною Молдови, Придністров'ям, над частинами України. Тому проведення виборів на території Росії – так само, як і на території інших країн, окупованих терористичною організацією Росія, це не вибори. Тому що там неможливо ані нормально інформувати людей про програми кандидатам, ані сформувати виборчі комісії, які б реально рахували голоси, ані забезпечити безпеку учасникам голосування, а не багато інших речей. От. Тому я підтримую ідею, що треба давати право людям голосувати, брати участь у виборах і як кандидатам, і як виборцям. Але, на жаль, на територіях, окупованих терористом, це неможливо. Це міф про те, що можна провести вибори на окупованих територіях. Дякуємо вам. Я відреагую коротко. Да? Ну, по-перше, про лінію фронту. Так, є ясно, що це метафора. Я ж ніяк не закликаю вібрати зброю в руки в Києві чи в Одесі проти навіть корумпованих чиновників. З ними треба в правовому полі боротися. Крім того, хотів би все ж таки уточнити те, що ти сказав про Майдан, тому що склалося таке враження, мовляв, це ми перетнули межу, я маю на увазі ті, хто були на Майдані, і ми застосували насильство. Я вважаю, що насильство було застосовано з боку тодішньої влади, яка була, направду, не українською владою, а спецпроєктом Путіна. Так? І, зрештою, тут питання, я, до речі, не підтримую ідею нації з етнічним ядром. Я прихильник поняття політичної нації. І в мене простий діагноз. Янукович просто не був членом, і його зграя членом політичної нації України, попри те, що там були етнічні українці. Не замало бути етнічним українцем, щоб бути членом політичної нації. Можна не бути етнічним українцем, як я, наприклад, і вважати себе членом політичної нації України. Ось. І тому то насильство, яке виникло на Майдані, я був супротивником насильства від початку до кінця, хоча я був там від початку до кінця, але я зрозумів в якийсь момент, що це просто питання виживання. Інакше нас би просто знищив режим і не так Януковича, як Путіна. Але що ми не були? Так? І ось це спільне для всіх майданів, починаючи від революції на граніті, тому що я знаю тих людей, і не лише Олеся Данія, і інших, тому що серед них було багато філософів, моїх старших друзів, які це організовували. І потім все це пройшло через всі майдани. Як на мене, це дуже важливий досвід солідарності. Тому що ми маємо розуміти, що цивілізоване суспільство також... Пам'ятаєте, я завжди кажу, коли читаю лекції про питання солідарності, в 90-х років була така приказка: бізнес на довірі закінчується кров'ю. Це зрозуміло лише для людей, які живуть в совєтському, постсовєтському просторі, які атомізує людей. І для цивілізованої людини це не зрозуміло. А як бізнес може побудований бути не на довірі? Тоді все руйнується. Руйнуються певні зв'язки елементарні. Так. І ось це те, що ми успадкували від Совєтського Союзу, попри ось цю удавану єдність совєтського народу, але це той покруч такий, який вигадали більшовики російські, суспільство було жахливо атомізовано. Рівень недовіри совєтської людини не лише до інституції, а до інших людей був дуже високим. Нам потрібно було пройти всі ці майдани і, може, на жаль, мені страшно це говорити, але і через кров, аби набути цей досвід солідарності, коли ми можемо довіряти абсолютно чужій людині, але ця людина належить до ось цього політичної нації, до якої я також належу. Так, ось це дуже важливий досвід. І ще, що в особистому плані я можу сказати, що я набув, так, за ці роки незалежності, мені нарешті не соромно сказати про свою батьківщину. Я виріс, це дуже травматичне відчуття, коли я прожив всю своє дитинство, юнацтво і молодість із соромом
через те, звідки я. Тому що мені було завжди соромно сказати, що я з Совєтського Союзу. Для мене це була величезна ганьба, що я живу, що моя батьківщина – це мерзенний Совєтський Союз, а зрештою Російська імперія. За 25 років у незалежності все ж таки ми поступово набули ту країну, попри всі там негаразди, корупцію і все інше, що ми дуже добре знаємо, але принаймні мені не соромно сказати, що я громадянин України сьогодні. І це велике набуття для мене особисто дуже важливе. Може, найбільше щастя в моєму житті я пережив, коли зруйнувався Совєтський Союз, коли з нашої землі повністю піде Російська імперія, я в це вірю, то це буде, може, друге велике щастя в моєму житті. Але дякую, вже зараз вам. Я щасливий. Нас залишається буквально одна хвилина. Отже, коротко підводячи підсумки, 20-30 секунд. Ваші прогнози, яким має стати українське суспільство, аби, власне, досягти тої мети, якою ви прагнете? Я думаю, воно повинно чути один одного і говорити один з одним. Мені здається, що ми мало між собою спілкуємось. Ми мало знаємо, яка Україна від сходу до заходу. Ми мало відчуваємо Чернігів, Херсонську область, умовно, Волинь там і Запоріжжя. Ми мало сприймаємо наші відмінності, і тут якраз йде мова про повагу. І я б дуже хотіла, щоб ця повага далі солідарна виявилася з підтримкою тепер вже Православної Церкви України. Дякую. Дмитро, ваша думка. Ми дуже важливо, навіть не те, от хто переможе на цих виборах, а як переможе. Якщо буде спроба перемогти застосуванням насилля, то тоді не доведеться говорити про толерантність. Бо після того, як почалося насилля, вже дуже складно толерувати навіть притомних людей. От, тому це важливо. Дякую вам, Вахен. Я б дуже хотів, щоб ми знайшли, повертаючись до початку нашої розмови, щоб ми знайшли баланс із цих фундаментальних цінностей ліберальної цивілізованого світу – толерантність і справедливість, безпека і свобода. Це дуже хиткий баланс, але лише ті суспільства, які в змозі утримувати цей баланс, вони успішні. І якщо ми цей баланс втрачаємо, то ми прямуємо в нікуди. Дякуємо вам. Отже, нагадаю, сьогодні говорили про толерантність. Та чи є вона в Україні? З нами були Соломія Бобровська, керівництво ГО «Українська основа», Дмитро Потєхін, засновник та керівник FXRadar.org, а також Вахтанг Кебуладзе, доктор філософських наук. Для вас працювала Анна Полякова.